Київський міський голова Віталій Кличко довів ситуацію в європейській столиці до хаосу. Руйнуються мости, місяцями перекрита центральна вулиця Грушевського. Дороги перетворились на суцільні ями, але цього йому мало. Біля КМДА на тротуарі він створив платну парковку, встановив незаконне перекриття фішками і поставив комунального робочого збирати гроші з водіїв. Встановили на дві сума, яких нас встроїла пропускний режим. Незвісно, хто вона, що вона. А патрульна поліція допомагає збирати гроші з водіїв, які ведуться на вимоги жінки з комунального підприємства. Вона займається корупцією, вона незаконно тут бере гроші за стоянку. Вона не бере гроші, там міста тільки для інвалідів. Там ми зафіксували. Всі міста тільки для інвалідів. А хто гроші бере? Вон машини стоять на стоянці, а нас не всі гроші бере. Так, коли журналісти «Стоп корупції» провели акцію біля КМДА, поліцейські їм не давали виїхати зі стоянки, погрожуючи застосувати силу. Автомобіль далі нікуди не їде. А на якій підставі? Незаконним платним стоянкам нема місця в європейській столиці.